Всім привіт, і здоровенькі були, наші снідають. Без неї сніданок не обходиться. Лакі, що ти робиш? Ти хочеш каші, Лакі? Так? Да? О, мисочки збирає, все навкруг. Щось там замітила. Степан їй все дозволяє, тому вона так біля нього і крутиться весь час. Маша не дуже їй дозволяє цього всього. О! Зараз впаде у миску ще. Дурненька. Дурненька. Все рівно йде на ложку, на ложку. Угу. Така любопитна. Так хочу все спробувати, що то там таке. Вона би й ложку гризла, та немає сили. Вона не голодна, я впевнена. Вона має там цілих два пакета і. Ну, вона хоче щось тепленького, щось свіженького. А я вчора робила як його? Чізкейк. Зараз надріжу, покажу. Вона якби могла, ти у рот би залізла. Любляться. Любляться, та й любляться. З вишнями. Черешнями, все, що було, з заливочкою. Бачите, оце вгорі, оце червона заливочка. Ось такий. У мене мої полюбляють такі запіканки. Оце мій сніданок на сьогодні. Хліб безглютеновий. Яйце, авокадо. Степан притрусив шматочками сала. Це буває дуже рідко. Сьогодні собі дозволила каву. Я каву не пила, напевно, вже 2 неділі. Часом отак в неділю собі дозволяю. Пиріг. Це чізкейк. Майже не їм. Можу скуштувати одну скибочку, як він вийшов, тому що тут є і глютен, і цукор, і молоко. Те, що я собі, ну, урізаю. Стараюся їсти оці гарбузові насіння. Дівчата, їжте. Дуже корисно, але не багато. Не більше 60 зерняток у день. Це цинк. Добре треба пережовувати. Слідкувати за здоров'ям. Чайник вчора в магазині не купили. Ввечері заказали на Амазоні. Сьогодні рано, 8 година, відкриває двері, а він вже під хатою. Махом. За ніч привезли. Лиш беріть. Недорогий, щось $25. Але гарно горить підсвітка. Побачимо, як він буде себе вести в процесі використання. У нас зранку на машині був іній. І я дивлюся, що моя троянда ще тримає. Іній. Поки їй нічого не нашкодив. Так, дівчата, дивіться, чорнобривців вистачить всім. Кому треба, пишіть, я вишлю. Ми з Степаном їдемо у Walmart зранку. Ну, що нам піонерам робити зранку? Їдемо в магазин. У Walmart їдемо як на свято. Не прижився чомусь у нас цей магазин, не знаю чому. Можливо, тому що трохи задалеко до нього їхати, і там на старому місці проживання, і тут так само. Можливо, це спеціально так Бог нас розкладає, щоб ми, щоб там нема нам що робити. Можливо, не знаю чому. Ми навіть не орієнтуємося з цінами там, які там ціни вищі, нижчі. Тут біля нас великий мегамаркет Walmart. Ну як біля нас, скільки їхати до нього? Десь коли? 5 хвилин. Неправда, я засікаю. Засікай. Ну не 5. І величезний магазин, і народу там завжди тьма. Паркінг завжди забитий, можливо, і тому, що там ніколи до нього не добитися. Ну, не займає перше місце цей магазин у нас. Пишіть, дівчата, у вас, чи подобається вам Walmart. Там не дуже такі товари, одяг не дуже такий якісний, як на мене.
взуття також. Не можу сказати, що ми там такі геть ніц нічого не купуємо. Часом буває, часом щось знаходимо. Але дуже рідко. Коло нас ближче такі магазини з продуктами, як Шопрайт, як наш овочевий, з одягом TJ Maxx, Marshalls. У нас є ось тут недалеко Menlo Mall, і ми в Walmart'і не зліковуємося. І Woodbridge Mall також біля нас. От 5 хвилин якраз Woodbridge Mall, даже 4. Окей, а ось і Walmart. Ну, у нас яка година? 9:50. Паркінг ще не дуже забитий. Ще місця де стати. Лише такі, як ми, ранні пташки тут уже швендяються. Ось такі кофтечки тут є непогані. $20. Holidays. Дивіться, які платячка. І дорослі, і дитячі, і великі, і малі. Ну, в смислі, воно не може бути велике, бо воно коротке. На Новий рік можна одягнути. Це якісь джемпера. Ось такі. Ugly sweater називається. І тут ось якісь чудики. Штанці непогані. $15. Merry Christmas. Найшли ось такі флісові кофти. Ну, напевно, на це скинток ти не збираєшся. Але Степан щось такої хоче. Такого медведика. А мені флісові більше подобаються кофти. Тільки це $20 ця коштує. А флісова... Навіть не бачу, де тут ціни на них. 27. Ну, 27 воно того вартує. Я люблю фліс. Хлопці вбралися, стоять. Флісові є і зелені, і чорні, і ось такі оранжеві, вони кирпичні якісь. І є навіть з кольоровими якимись рукавами. Але розміри великі, 3XL large. Курточка. Така 100 грамівочка, світла гарна. $28. Керсе темне. Можливо, тому що зима. Рубашки. Кепки. Джинсів, дивіться. Цілий ряд. Ціни до $30. Штани такі 18. Мрахом 35. 20. Такі. Воут, до речі, ми скоро голосуємо. До свят багато гарних платячок на дітей, на дівчаток. Тут принцес багато. Навіть, дивіться, золоті лосіни. І не тільки золоті. $10, дві пари. Ціни тут помірні. Для діток, можливо, і непоганий варіант одягатися. Також флісові кофточки. Спідня білизна. Шляпи навіть є. Сумки. Сумка схожа на рюкзак. Хоча це можна і як рюкзак носити.
Інтересна моделька. І є такі сірі. І є рожеві якісь. І ось такі є непогані. На пояс. $20. Така 24. Взяти собі, що це чи? Це Made in New York. Тра-та-та-та-та-там. Давно не купляла сумки собі. Є зелені такі, чорні. Дитячих багато інтересних. Чорна. Можна і чорну взяти. Рюкзаки дитячі, якісь ось такі інтересні дочі. Це є Шон Джокі Слимінг Тенк. Ось такі є. Кепки. $7-8. Шарфи. Ось такі якісь безрукавки тут є. Що це безрукавки? На любителя. Коричневе. Зараз у моді. Колір. Ціни щось не можу знайти. Є інтересна вже ось така осіння посуда. Дивіться. А ми зберемося сьогодні йти на пікнік у парк. Можна взяти. І є ось такі скатерки. Написано, що це Paper Activity Table Cover. Папіряна, вона така легка. Ну, але на один раз $3. Що можна було купити і в доларовому. Щось таке. Салфетки. А Степан очередні шкари собі відірвав. А я взяла собі сумочку. І це. Тепер шукаємо банку для квашеної капусти. Потрібна скляна банка. Сюди йдемо. Годинники. І тут починається кухня. Магазин величезний, поки щось знайдеш, багато чого іншого побачиш. Ось тут є скляні банки. Посуду багато. Різні кулери якісь такі є. Скляні банки. Але це банки якісь з краниками. Треба дивитися ще. Посуду до свят навезли. Сніговички, різні рушнички, а от скляних банок ми так і не знайшли. Або просто ми до них ще не дійшли. О, такі чайники, як ми взяли. Також тут є 24, 29, 35. Кофемейкери. Знайшли. І з кришками. І з такими закривачками. А ці закривачки трохи недобрі, тому що вони не мають такої прорезинової такої прокладки, і вони б'ються. І б'ють банку. Так що ці з кришками краще. А це пластикові. Ось такі костюми тут є до свят. Made in New York. Хочу побачити, скільки коштує. $25. Без рукава. З штанами. Все, ми йдемо до каси.
рідні свитери, куртки. Ось такі куртки навіть є. Ціни не бачу. Руки вже зайняті, нічого не можу показати. Уже звиняйте. Бо вже тримаю банку, скатерку і сумку. Нагрузилася. Тут є доларовий магазин. Також на цій плазі, щоб далеко не їхати. Йдемо подивимося, що тут є. Може для пікніка щось візьмемо. Хоча вже скатерка є, стакан є. А вітерець холодний. Сподіваюся, що потепліє до обіду. От гарне дерево, ще жовте стоїть, загінка білоба. Також таке корисне лікувальне. А тут уже іграшок до Нового року, декорації. Дивіться, яка краса, шишки. Сніжинки, кульки, олені. $1.25 дві штучки. Ось такі ялинки. Такі гарні кульки. Окей, сорі. І зараз поки є, можна брати криля ангела. На ялинку. І червоні такі, і білі, і сині. Ось такі кульки інтересні. М'якенькі. Ось кулька. Але вона якась пластикова. Merry Christmas. Ну і яка краса тут. Треба бути багатим, щоб гарно прикрасити свій будинок до свят. Ось які кульки. Шари здоровенні. Вони зараз поки є, їх потім не буде. Люди розбирають. Гірлянди тут навіть є. А такі прості білі кульки, на яких можна щось малювати. Щось туди можна в них запихати, щось вам, те, що вам до вподоби. Ось такі оленячі рожки можна одягати. Всяка всячина. Я обожнюю ходити та заглядати на ці декорації. Солдатиків. Різних кольорів. Дивіться, це ж робота за $1.25. Скільки треба працювати, щоб взяти такі мізерні гроші. Гарні є різдвяні, дивіться, рушнички з різдвяниками. Дуже такі, вони, звичайно, не катонові, не бавовна, але дуже гарний візерунок. Мені сподобався, я взяла. Іграшок взяла на ялинку. Батарейки вони слабенькі тут брати.